Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі блок новин. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Замах на вбивство. За такою статтею поліція Дніпра відкрила кримінальне провадження за фактом побиття місцевої правозахисниці Наталі Ешонкулової. Велодоріжки, озеленення, система поливу та тротуари. У Дніпрі стартував другий етап капремонту вулиці Кондратюка на житловому масиві Покровський. Сучасний, енергоощадний і в одному стилі із розташованим поряд спорткомплексом. У Слобожанському будують басейн з двома чашами для дорослих і дітей. У спортшколі Олімпійського резерву стартував відкритий міський турнір з виїздки. Протягом 3 днів на манежі змагатимуться понад 100 вершників із Дніпра та Запоріжжя. І тепер про це та інше більш детально. 271 голос «за». Сьогодні Верховна Рада призначила нового міністра внутрішніх справ. Ним став Денис Монастирський. У своєму виступі очільник МВС пообіцяв боротися із кримінальними авторитетами, покращити умови роботи патрульних та зменшити смертність на дорогах. Також міністр пообіцяв сприяти розбудові системи тероборони, відновленню територіальної цілісності країни і поверненню Криму та Донбасу. Денис Монастирський замінив на посаді Арсена Авакова, який керував відомством понад 7 років. Минулого року на дорогах України загинуло 3454 людини, з них 169 – це діти. Це в рази більше, ніж на дорогах європейських країн, і це ганьба. Безпека дорожнього руху буде моїм особистим пріоритетом. Тому я продовжу розвиток системи автоматичної фіксації правил дорожнього руху, втілення сучасних технологій контролю за дорожнім рухом. Замах на вбивство. За такою статтею поліція відкрила кримінальне провадження за фактом побиття місцевої правозахисниці Наталі Ешонкулової. 15 липня ввечері у під'їзді на неї напали двоє невідомих і сильно її побили. Постраждала, каже, не знає, чим би все закінчилося, якби не сусідка. Наталю Ешонкулову ушпиталили до місцевої лікарні. У жінки струс мозку, зламаний ніс, вибиті зуби та численні розсічення та забої. Замах жінка пов'язує зі своєю громадською діяльністю. Вот у меня большая шишка на голове, у меня сотрясение мозга. Мне очень плохо, мне очень больно, у меня выбиты зубы. Я в шоке. Состояние при поступлении у пациентки было средней степени тяжести. Поступало по поводу закрытой черепно-мозговой травмы, сотрясения головного мозга, ушиб мягких тканей лица, перелом костей носа. Была произведена тампонада носовых ходов. На данный момент состояние стабильное, но можно трактовать как средней степени тяжести. Угрожающих жизни каких-то явлений у больной на данный момент нету. Зараз правоохоронці проводять оперативно-розшукові заходи для встановлення осіб, причетних до нападу, та їх затримання. Триває слідство. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років. 130 кущів доглянутих конопель вилучили правоохоронці на території Верхньодніпровського району. Як з'ясувалося, підозрюваний 38-річний чоловік займався вирощуванням нарковмісних рослин, їх переробкою та збутом. Коноплі поліціянти вилучили та направили на експертизу. Зараз займаються пошуком наркоділка. На нього чекає кримінальна відповідальність. Нагадаємо, в області триває операція «МАК» і поліція продовжує виявляти та ліквідовувати незаконні плантації нарковмісних рослин. 6 тисяч раків та понад 2 тисячі метрів сіток ракуловок вилучили у браконьєрів під час дводенного рейду. Водна поліція Дніпра, представники управління авіації та Нацполіції України під час патрулювання перевірили майже 100 кілометрів водної території. Попередили незаконний вилов раків з Каховського водосховища. В іншому випадку нанесені державі збитки сягали б 150 тисяч гривень. Всіх виловлених раків поліціянти випустили до водойми.
Небезпека під ногами і навіть на власному подвір'ї. Лише за останні півроку піротехніки ДСНС виявили та знешкодили майже 32 тисячі вибухонебезпечних предметів. З них понад 300 у нашій області. Знаходять їх, кажуть рятувальники, не тільки в посадках, полях і городах, але й навіть під фундаментом будинків. Найчастіше на Дніпропетровщині боєприпаси виявляють у Криворізькому, Софіївському районах та поблизу Верхньодніпровська. На місцях запеклих боїв часів Другої світової війни. Небезпечні знахідки фахівці знешкоджують на спеціальних полігонах і вкотре наголошують, виявивши небезпечні сюрпризи, слід викликати службу порятунку 101. Є такий фізичний процес виштовхування, ґрунт замерзає, потім іде відлига, і само собою боєприпаси кожного року, як сантиметра до двох, він піднімається на поверхню землі. Ні в якому разі не потрібно його чіпати, перевертати, виконувати якісь маніпуляції, намагатися його розібрати, там щось відкрутити чи вдарити, потім також кидати в багаття, намагатися його підпалити, щоб якась, можливо, ви будете хочете якусь реакцію від нього почути. Реакція буде, як завжди, дуже летальна. Шанс на життя. Восьмимісячна Аліся Шевчик з Кривого Рогу готується отримати дороговартісний укол. Зараз родина Шевчик в Києві. Дівчинка здає останні аналізи і її готують до введення препарату. Нагадаємо, лікарі діагностували в маленької криворожанки рідкісну хворобу – спинально-м'язову атрофію першого типу. Щоб отримати шанс на повноцінне життя, були потрібні кілька мільйонів доларів. До збору коштів долучилася вся Україна, а зірки започаткували спортивний флешмоб. Але Алісі пощастило. Вона виграла потрібні їй ліки у лотерею. Зараз завершується оформлення документів на ввезення препарату. Нова хвиля коронавірусу на порозі. Про це попереджає Всесвітня організація охорони здоров'я. За словами її очільника, вже місяць майже в усьому світі зростає кількість випадків захворювання, а вірус продовжує мутувати. У ВООЗ кажуть, штам Дельта незабаром може стати домінуючим в усьому світі. На сьогодні він поширився на 111 країн. В той час організація фіксує нерівність у глобальному розподілі вакцини. Тож закликає забезпечити імунізацію принаймні 10% населення вже до вересня, 40% до кінця року і 70% до середини 2022 року. Для цього потрібно 11 мільярдів доз вакцини. У той же час міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко говорить про ймовірний осінній локдаун. Каже, відомство робить усе, аби його уникнути. А ще не допустити широкого розповсюдження в країні штаму Дельта. Тому вже зараз купують ПЛР-тести та активно досліджують вірус. Крім того, додатково перевіряють туристів, які приїздять з країн, де поширений найагресивніший нині штам. Також Ляшко зазначив, що розглядаючи доцільність запровадження локдауну, МОЗ в першу чергу прагне захистити населення вразливої групи 60+. Аби мінімізувати ризики захворювання на COVID-19, до кінця літа в Україні планують зробити 10 мільйонів щеплень. Крім того, розглядають і вакцинацію людей віком до 18 років. Вступна кампанія 2021 набирає обертів. Заяви від абітурієнтів 22 вищі Дніпропетровщини почали приймати 14 липня. На бюджет, як і торік, вступники можуть подати 5 заяв на 5 різних спеціальностей. А ось кількість заяв, які майбутні студенти можуть подати на контрактну форму навчання, скоротили. Як проходить вступна кампанія 2021 у дніпровських вишах, дізнавалися журналісти відкритого. Олександра цього року закінчила школу. Зараз готується до вступу до вишу. Прийшла до приймальної комісії Дніпровської політехніки за інформацією. Дівчину цікавлять декілька спеціальностей – менеджмент, економіка або IT. Каже, загалом за результатами ЗНО в неї непогані шанси. Ну, десь приблизно 140 в середньому з усіма. То кажуть, що на бюджет можу і попасти. Але, більше на контракт, звісно. Вступна кампанія 2021 стартувала 14 липня. І вступники почали реєструвати заявки в електронних кабінетах на здобуття освіти бакалавр. В обласному департаменті освіти кажуть, на бюджетній формі навчання ніяких змін. А ось кількість заявок на контракт зменшилася. Абітурієнти можуть подавати на бюджетну форму навчання лише 5 заяв. Вони можуть комбінувати як завгодно. Цього року теж обмежена кількість подачі заяв і на контрактну форму навчання. Їх максимум може бути 30.
Крім цього, у 2021 році приймаються сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання 2018, 2019, 2020 і 2021 року. У Дніпровській політехніці за перші 3 години реєстрації заявок оператори обробили понад 800 електронних документів абітурієнтів. У приймальній комісії вишу говорять, одним з найпопулярніших напрямів підготовки традиційно залишаються IT-технології. Не втрачають популярності економічні спеціальності, гуманітарні спеціальності. І на сьогодні підвищується попит на інженерні спеціальності, інженерно-технічні та природничі галузі, оскільки і держава сама вже стимулює вступник наданням більшого державного замовлення на саме ці спеціальності. В Дніпровському національному університеті в перший день вступної кампанії заявки на вступ подали понад 1600 абітурієнтів. У виші кажуть, реєструвати документи в Е-кабінеті можна цілодобово. А щоб в майбутніх студентів було якомога менше запитань та більше інформації, викладачі ДНУ провели онлайн-конференцію. З електронних кабінетів, коли заявка поступає в університет, вона обробляється відповідним оператором, і в своїх електронних кабінетах вони бачать позначку «Допущено до конкурсу». Ректор університету Сергій Оковитий каже, молоді люди мають обирати майбутню професію свідомо, спираючись на свої інтереси та навички. І найперше – визначитися, що їм більше до душі – гуманітарні, технічні або природничі спеціальності. Я б рекомендував спочатку визначитися, от яка ближча сфера хоча б таких, з трьох таких широких, да, спектру. А потім вже, наприклад, якщо природнича, там вже вибирати серед цих спеціальностей. Там є і хімія, і фізика. Математика, можна там вибирати. Якщо технічні, то теж, звичайно, є матеріалознавство, ну і багато інших спеціальностей, ракетобудування і так далі, тобто авіоніка. Гуманітарний теж широкий спектр, це може або філологія бути, або історія, або політологія. Заявки на вступ можна подавати до 23 липня. Списки рекомендованих до зарахування на бюджет оприлюднять вже 28 липня. Ця інформація також одразу з'явиться і в електронних кабінетах вступників. Стас Коновалов, Володимир Туркулець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Маєш борги – заблокують заощадження. В Україні запрацювала система автоматичного арешту банківських рахунків боржників. При цьому автоматично кошти з рахунку не списуватимуть, кажуть у виконавчій службі. Раніше, щоб стягнути заборгованість, судовим виконавцям доводилося спочатку знаходити рахунки боржників, надсилаючи запити до різних українських банків, що подовжувало і ускладнювало процес. Наразі із 70 вітчизняних банків до сервісу долучилися 13, а понад 40 використовують його в тестовому режимі. Виконавець надсилає вимогу, розміщає, так скажемо, його за допомогою інтерфейсу в електронному вигляді. Банк протягом години реагує на неї і надає нормальну, достовірну, повну інформацію, чи є рахунок і скільки на ньому коштів. Після цього виконавець виносить постанову про арешт цих коштів, і банк в порядку черговості задовольняє цю постанову. Буває таке, що там прізвище, ім'я, по батькові може там співпадати, але якщо така помилка трапилася, то відповідно може ця особа оскаржувати відповідні дії до суду або звернутися в першу чергу там до органу державної виконавчої служби, повідомити, що це він є іншою особою і не є стороною там учасником виконавчого провадження, відповідно, щоб це питання могло бути врегульовано там на рівні там керівника відділу державної виконавчої служби. Велодоріжки, озеленення, система поливу та тротуари. У Дніпрі стартував другий етап капремонту вулиці Кондратюка на житловому масиві Покровський. На першому етапі тут облаштували дорожнє покриття, уклали частину тротуарної плитки та оновили вуличне освітлення. Тепер на черзі озеленення. Замість старих аварійних дерев висадять понад сотню нових, а ще більше як 3 тисячі кущів та укладуть майже 2 гектари газону. На зеленій зоні облаштують автоматичну систему поливу. Прокладуть і велодоріжки. Цьогорічний кошторис робіт – 42 мільйони гривень. Завершити реконструкцію вулиці Кондратюка обіцяють до 1 листопада 2021 року. Сейчас происходят земляные работы, демонтаж старого участка тротуарной плитки, прокладывается линия автоматического полива. В этом году мы планируем также здесь изготовить детские площадки с резиновым покрытием. Будет заменена часть старых деревьев, будут высажены новые деревья.
В том числе есть замечания с моей стороны относительно ранее нескольких установленных ливневок, то есть они будут переустановлены, поскольку в одном месте у нас образуется здесь достаточно крупная лужа. Мы вообще очень довольны, потому что с колясками очень тяжело переезжать, и все это очень прекрасно, что надо же делать дороги, потому что без дорог же как и с коляской не проехать никак, мы с маленьким ребенком. Ремонтують під'їзди, міняють каналізаційні труби та перекривають дахи. У Кам'янському комунальники готують житловий фонд до нового опалювального сезону, а паралельно вирішують нагальні питання місцевих жителів. Деталі у наступному сюжеті. У будинку на вулиці Сачко в Кам'янському комунальники вже відновили сходи, пофарбували двері під'їзду, зараз міняють покрівлю. Відремонтували і вхід до будинку на вулиці Гетьмана Сагайдачного, 65А. Для літніх людей тут встановили зручні поручні. Обслуговуюча компанія «Добробут», кажуть місцеві, працює лише півроку, втім вони вже бачать результати їхньої роботи. Швидко реагують на звернення і оперативно вирішують актуальні проблеми. Зокрема, зараз лагодять покрівлю по проспекту Свободи, яка стала протікати після рясних дощів. Меняется шифер полностью, крыша арки полностью. Только начала протекать, и наверное среагировали. Я очень рада. Також комунальники вивозять зараз будівельне сміття, що викидають люди після ремонтів, та капітально ремонтують мережі водопостачання та водовідведення. Нові вже встановили на вулицях Аношкіна, 16А, та Богдана Хмельницького, 25. Була огромна проблема, постійно стояла вода в підвалах. Запах невиносимий, як би все тягнуло в квартиру, але зараз, слава Богу, все хорошо. У міськраді кажуть, компанія, що обслуговувала житловий фонд міста до «Добробуту», залишила по собі багато проблем. Нині доводиться швидко їх розв'язувати. Зокрема, заявка від мешканців по вулиці Нікопольській, 38. По цьому адресу була маса заявок ЮДС, порядка 38 заявок по каналізації, 19 по холодному водоснабженню. По всей этой массе заявок было принято решение коммунальным предприятием «Добробут» провести капитально-восстановительный ремонт по замене всех сетей канализации и водоснабжения в этом подвале. Трубопровод установили производство Чехии. Это динамичный пластик, который выдерживает гидроудары, не размерзается, будет стоять долгий срок. У сусідньому будинку комунальники зараз модернізують систему каналізації, ремонтують та утеплюють підвал. І такі ремонтні та відновлювальні роботи тривають по всьому місту. Планується по Нікопольській і Дунайській ще провести ряд ремонтів по домам. Тобто ми відстраняємо найбільш проблемні місця в передвір'ї, скажімо так, і отопительного сезону, який йде, і, в принципі, для використання людей. Тепер будуть об'їзди проводитися кожен день, мною лично будуть контролюватися роботи. Как коммунальных предприятий, в том числе и «Добробут», так и подрядных организаций департамента ЖКХ, которые выполняют работы на территории общего пользования. Роботи з приведення житлового фонду у належний стан продовжаться, зазначають у міськраді. А єдина диспетчерська, аварійна служба та «Добробут» і надалі тісно співпрацюватимуть, щоб оперативно усувати комунальні проблеми містян. Ірада Акімова, Володимир Кравченко, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». Для тренувань, оздоровлення і реабілітації. У Слобожанському будують басейн. Будівля буде сучасна, енергоощадна і в одному стилі з розташованим поряд спорткомплексом. Підрядники вже завершили стіни, зараз займаються покрівлею та готуються до монтажу вітражів і системи вентиляції. Подробиці у сюжеті. На Дніпропетровщині активно розбудовують спортивну інфраструктуру, реконструюють стадіони, усучаснюють спортивні майданчики, зводять басейни. Зараз сучасні умови для занять плаванням створюють у Нікополі та Слобожанському. У цій громаді басейн споруджують поряд із новим спорткомплексом. Разом вони створять стильний ансамбль. У Слобожанському 3 роки. Тому побудували стильний сучасний комплекс. Нині поруч зводимо з нуля басейн із тим самим дизайном, сучасними технологіями. Займатися плаванням зможуть і дорослі, і діти. Всередині будівлі облаштують 2 басейни – 25-метровий для дорослих і 10-метровий для дітей. Воду очищуватимуть ультрафіолетом та рідким киснем. А необхідну температуру і вологість у приміщенні допоможе зберігати вентильований фасад. Підрядники кажуть, меншу чашу вже готують під гідроізоляцію і незабаром будуть її випробувати. Уже все сделаны конструктивы, уже действительно, как мы говорим с вами, что сделана кровля, не до конца, но она заканчивается. Внутренние работы ведутся по вентиляции, по канализации, по отоплению, по отделке. Практически первый, второй этаж поштукатурен.
і готов під плітку. На третьому поверсі, говорять підрядники, над басейном для дорослих розташують трибуни на 100 глядачів. По завершенню робіт тут зможуть плавати всі охочі. Тренуватимуться спортсмени, а також басейн використовуватимуть для реабілітації людей з інвалідністю. Об'єкт зводять за програмою «Велике будівництво». Роботи державним, обласним та місцевим коштом. Басейн – це, прежде всего, здоров'я. Здоров'я для дітей, для взрослих, для пожилих. Это реально круто. Мы ждем уже, не можем дождаться. В Слобожанском тренером работаю. Учу детей футболом заниматься. Сам играю и тренируюсь. И очень сильно жду бассейн, потому что, ну, знаете, бегать то бегать в футбол, а другое дело, когда ты в бассейне, то тоже развиваются другие мышцы. Територію навколо басейну заасфальтують, а частину озеленять і встановлять автоматичну систему поливу. Облаштують також парковку для авто. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Золоті коні у Дніпрі. На базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву стартував відкритий міський турнір з виїздки. Протягом 3 днів на манежі змагатиметься понад 100 спортсменів із Дніпра та Запоріжжя. У перший день свою майстерність демонстрували діти та юнаки. Кого судді визнали кращими вершниками, знає наш В'ячеслав Куліш. Одним із перших на манеж виходять 12-річна Христина Купцова зі своїм конем на прізвисько Хатхі. Пара з півслова розуміє один одного. Синхронність виконання технічних елементів, алюрів і піруетів, які виконують вершниця і її партнер, вражають. Але така зіграність – результат кількох років спільних тренувань. Щоб все вийшло, має бути повне взаєморозуміння спортсмена і його коня, каже дівчина. Ми відчуваємо друг друга в собі. Треба розуміти друг друга і знати, що робити вместе, щоб лошадь розуміла чоловіка, а чоловік – лошадь. А ось Наталя Кармазіна зі своїм ампером. Цей дует судді визнали найкращим серед учасників у категорії дітлахи. Холоднокровність, концентрація і спокій – це секрет успіху від новоспеченої чемпіонки, яка не приховує емоції. Мої перші старти на коні, на якому я їжджу достатньо недавно, і, признатися чесно, у мене дуже великі емоції, я не можу навіть представити, що у мене перше місце. Виїздка – найбільш елегантний вид кінних змагань. Під час виступу пара «Вершник-кінь» має максимально акуратно і чітко виконати усі елементи своєї програми. Судді виставляють оцінки від 0 до 10. Тести для дітей оцінюються не тільки техніка виконання, але й посадка. А в посадці уделяється внимание точности выполнения упражнений, положению всадника в седле, как он правильно применяет средства управления. И потом из оценки технической за посадку выводится средняя. Відкритий турнір з кінного спорту зібрав понад 100 вершників з Дніпра та Запоріжжя. Свою майстерність на манежі демонстрували діти, юнаки і юніори. Любые соревнования проводяться для того, щоб ребенок мог виступити, понять, чому він навчився, над чим йому працювати, розкоритися над собою. Міський відкритий турнір «Золоті коні» триватиме у Дніпрі ще 2 дні. У суботу і неділю спортсмени розіграють комплекти медалей ще в декількох номінаціях. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». А це були всі новини на цю годину. Бажаю вам вдалого завершення робочого тижня. Нагадую, більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Гарних вихідних та піднесеного вам настрою!